Чи такий страшний коронавірус, як його малюють? Чи справді світ стоїть на порозі пандемії? Кому вигідно сіяти епідеміологічну паніку і хто вже заробляє на ній чималі гроші? Метаморфози економічного покращення. Чому на зростання цін не впливають ані звіти чиновників про фінансове покращення, ані рекорди гривні? Рівняння на німецькі рейки. Чи врятують українську залізницю іноземні керівники? Та чи реально модернізувати нашого перевізника до європейського рівня? Тепловий удар. Чи зникне остаточно в Україні зима? Які причини такого суттєвого потепління і які наслідки матимемо влітку? Добрий вечір. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Починаємо сьогодні з того, що без перебільшення налякало вже увесь світ. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала, що ситуація з коронавірусом є надзвичайною. Це справді глобальна загроза. Майже щодня з'являються новини про підтвердження поширення вірусу в черговій країні. Потрапив він уже і до Європи, у Велику Британію, Францію, Німеччину та Італію. Вже є й перші офіційно визнані випадки зараження в Росії. Певно, це лише питання часу, коли вірус виявляється і в Україні. Отже, як у нас готуються до боротьби із ним? Та хто вже почав заробляти на цій паніці? Далі Феруза Бегматова. Майже 10 тисяч інфікованих, більше як 200 людей померли, і це тільки в Китаї. Ще 100 випадків зараження зафіксовано у понад 20 країнах. У зв'язку зі спалахом коронавірусу Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила міжнародний надзвичайний стан. Головна причина оголошення надзвичайного стану не через те, що відбувається в Китаї, а через те, що відбувається в інших країнах. Ми найбільше занепокоєні тим, що вірус може потрапити в країни зі слабкою системою охорони здоров'я. Тож, чи готова наша країна до зустрічі з вірусом? Чи такий він страшний, як його малюють? І хто вже на ньому заробляє? Про все це трохи згодом, а зараз про те, що відбувається в самому Китаї. Можливо, наша адміністрація могла б зреагувати швидше. Якщо потрібно, ми можемо піти у відставку. Це буде жестом вибачення. Це мер міста Ухань, звідки і почалося поширення вірусу. Зараз там на вулицях ані душі. Зрідка в крамницях можна побачити людей у масках, місто зачинене на карантин. Ситуація складна, адже громадський транспорт не працює, продукти дорого коштують. На закупи треба йти далеко, до того ж харчів може не вистачити на всіх, навіть питної води і масок. А ще в Ухані зараз шаленими темпами зводять спеціальну лікарню, де лікуватимуть хворих на коронавірус. Навіть камери встановили, щоб за процесом будівництва можна було спостерігати онлайн. Це вже Пекін, тут на вулицях теж доволі порожньо. Та переважно через те, що більшість жителів поїхали на новорічні канікули. Через вірус тут не працюють школи і дитсадки, зачинені більшість ресторанів. У крамницях ані ажіотажу, ані дефіциту немає. Продукти всі є, масок спочатку не було. Відразу всі кинулись, коли там з'явилось багато інформації, відразу всі кинулись купувати маски, все розкупили. Тобто спочатку не було, а зараз вже, в принципі, з'являється. Олександр 10 років живе в Пекіні, працює журналістом. Каже, зараз головне завдання медіа – боротися з вірусом дезінформації. Один з перших днів просили всіх не виходити там з 4 по 4.30 на вулиці, тому що будуть з літаків, з вертольотів обрискувати все місто якимись хімічними препаратами. І справді, швидше за інфекцію світом ширяться побрехеньки та лякачки. А ще коронавірус став просто благодатною темою для маніпуляцій. Його використовують і заради наживи, і заради політичних балів, і навіть у релігійному ражі. Приміром, американський пастор називає хворобу божою карою для китайських комуністів та аморальних американців. Подивіться на Сполучені Штати, подивіться на повстання проти духовності в цій країні. Мерзенні, огидні люди, які виховують трансгендерів. В Україні ж у боротьбі з коронавірусом дехто молебні править, а дехто чакри відкриває. Я вже з дівчиною одну роботу, у якої офіційно поставили коронавірус. Там не просто температура, там чек з зворження плюють легкими. Це тут? Уже в Україні один случай, ну я лечив, я дистанційно працював. В Україні один случай зафіксував. Я відновив її енергетичні структури тонких тіл, дав їй відновлення фізики імунітету, і вірус пройшов.
А тепер усе по черзі. Одразу заспокоїмо, ніякого коронавірусу в Україні поки що нема. А хто цей чоловік, дозволимо йому самому відрекомендуватися. Ну, я сам цілитель, парапсихолог, ясновидящий, вижу енергію. Цього мага ми знайшли в соціальній мережі, де він пропонував свою послугу для лікування коронавірусу. Ну, у мене талісмани всі, вони по 200 гривень стоять. У мене зараз з собою нету, к сожалению. І це ще дешево. Neolix, інші шахраї вже неіснуючу вакцину проти коронавірусу продають. Ціна питання – 2,5 тисячі гривень. А я вирішила на собі перевірити чари мага з Фейсбуку. Могу брати цей вірус. Змогу його розсіяти. Хвилина промовлянь і постукування пальцями. Плюс 200 гривень, і я – щасливий носій противірусного закляття. Термін його дії – 7 днів. Та поки аферисти всіх майстей намагаються заробити гроші на легковірах, як справжні лікарі готові зустрічати хворобу? Столичний аеропорт – це своєрідні ворота для іноземного вірусу, адже сюди прилітають пасажири з Китаю. А от їхня перевірка, на жаль, не дає достовірної інформації про стан здоров'я. І зараз пояснимо, чому. В Україні користуються простими термометрами і просять заповнити анкету. Якщо температура в нормі, людину відпускають. Саме так перевіряли і тих, хто прибув сьогоднішнім рейсом. Якщо у мене немає температури, то окей, можеш йти. Але якщо погано себе чуєш, внизу є медпункт. Але інфікована людина навіть симптомів може не мати і при цьому бути заразною. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Та навіть за наявності симптомів з'ясувати, чи захворіла людина на ГРВІ чи на коронавірус, неможливо. Ознаки однакові, а тесту, за яким це можна було б визначити точно, в Україні поки що немає. На нього очікують протягом тижня. Ці тест-системи очікують і інші країни Європейського регіону. Планується, що перша поставка буде одного комплекту, який розрахований на 100 досліджень. А поки Україна у разі підозри на коронавірус може надсилати зразки біоматеріалу в 11 зарубіжних лабораторій. Та все ж медики кажуть, панікувати не варто. Відомий педіатр Євген Комаровський звертає увагу на порівняно низьку здатність одного інфікованого коронавірусом заразити інших. Вірус приблизно в 9 разів менее заразен, чем корь. В этом плане меня вообще страшно удивляет вот эта безумная паника в наших социальных сетях. То есть вы понимаете, в моей стране 150 тысяч заболевших корью. Люди продолжают обсуждать целесообразность вакцинации. Уханським вірусом поки не заболів ніхто. І справді, поки українці бояться вірусу з Китаю, у нас лютує грип. Лише за цей місяць майже 150 тисяч хворих. 13 людей померли від ускладнень. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Цього жителя Рівного привезли при смерті. По допомогу до медиків чоловік не звертався і лікувався вдома. А вже в лікарні в нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь півтора тижня. Через грип у регіонах масово закривають школи на карантин. Інфекційні відділення лікарень переповнені. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 250 ліжок. Звісно, ніхто не применшує небезпеки коронавірусу. Однак панікувати українцям в жодному разі не варто. А краще звернути увагу на профілактичні заходи, що допоможуть оберегтися від будь-якого вірусу. Фируза Бегматова, Ірина Розова, Сергій Мясоєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». От давайте тепер усі питання, які варті уваги, поставимо представнику Міністерства охорони здоров'я України. Дмитро Коваль, заступник міністра, сьогодні у нас в гостях. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що ви знайшли час. Добрий вечір. Що ми маємо? ВООЗ оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію, не незвичайний стан, так? Так. Потрібно на цьому наголосити через цей коронавірус. Що це означає для України? Чи буде посилено в нашій країні якісь запобіжні заходи? Дійсно, вчора Бюро ВОЗ оголосило надзвичайну ситуацію, і це означає, що привертається додаткова увага щодо готовності країн вживати заходів в разі розвитку епідемічної ситуації, розвитку епідемії. І ми працюємо вже протягом тижня в тісній співпраці з Бюро ВОЗ в Україні. І за цей тиждень вже є цілий ряд напрацювань, які фактично були рекомендовані штаб-квартирою ВОЗ ще вчора. Тобто в Україні вже зібрано інформацію про наявні розхідні матеріали, скільки ми маємо. По регіонах, так? По регіонах, по всіх регіонах.
В нас вже налагоджено маршрут пацієнта, причому окремо для дітей, окремо для дорослих, в кожному регіоні. В нас є в кожному департаменті охорони здоров'я відповідальна особа, так само є відповідальна особа в відповідній лікарні. І це зроблено для швидкого реагування в разі, якщо виникне якась небажана ситуація. Добре, що ця перевірка показала? В Україні є всі необхідні ресурси, щоб не лише в Києві, у Харкові, в Одесі, у великих містах, де, звичайно, спеціалістів більше, лікарів більше, лікарень більше, можливостей надавати більш якісну допомогу, цих можливостей більше. Що в глибинці? Ми маємо, в принципі, всі, але в обмеженій кількості, в недостатній кількості від розрахованої потреби. Ось цю ситуацію ми знаємо, ми передаємо цю інформацію в Держрезерв, в якому також є певні запаси. Є доручення прем'єр-міністра, міністру фінансів використати резервні кошти в разі необхідності. Це щодо розхідних матеріалів, мається на увазі маски, респіратори, костюми. Щодо забезпечення в лікарнях, наприклад, киснем, ми маємо 100% забезпечення по всіх регіонах. Маємо достатнє забезпечення апаратами штучної вентиляції легень, які необхідні в разі виникнення ускладнень цього вірусу. І ми знаємо, які регіони є проблемними, на які регіони потрібно звернути додаткову увагу. Назвіть дуже коротко ці регіони, щоб і люди, які там жили, вони знали, що їм треба берегтися більше. Я думаю, що в цьому немає потреби, тому що люди цього не відчують, адже маршрути... І точно не треба? Ви не хочете сіяти паніку? Для паніки немає підстав. Просто... Ну, я сподіваюся, що для неї немає ми підстав, знаємо, але про все ці ж регіони... таки попереджений, отже, звичайно, озброєний. Але люди все цього таки, не... якщо діагностують в Україні випадки зараження коронавірусом, де будуть лікувати цих людей? Їх будуть звозити в одну окрему лікувальну установу, чи будуть лікувати за місцем виявлення так, інфекції? І ще одне дуже важливе питання, чи буде це лікування для таких пацієнтів безкоштовним? Почнемо з короткої відповіді. Лікування буде для цих людей безкоштовним. Людей будуть лікувати за місцем їх проживання. І якщо перейти от до першої вашої частини вашого запитання, то це залежить від епідемічної ситуації, чи будуть звозити, чи не будуть. Але на сьогодні розроблено проєкт додаткових заходів щодо подолання оцих небажаних ситуацій, які будуть з планом заходів окремих. В неділю ще раз збирається штаб Міністерства охорони здоров'я щодо подолання цієї ситуації і з понеділка цей функціонал передається на штаб уряду. Дивіться, якщо будуть лікувати за місцем виявлення хвороби, за місцем діагностування, тоді, вочевидь, фактор у групу риска потрапляють місцеві лікарі. Тому що вірус не передбачений. Ще як і в будь-якій іншій дуже, країні. Так. Зрозуміло. Да? І в звичайну лікарню попадає носій цього смертельного вірусу. Під загрозою опиняється весь персонал цієї лікарні. Чи готові в регіонах до захисту, власне, лікарів? Не весь персонал, контактний персонал. Тобто так само, як і не медики. Медики інфікуються повітряно-крапельним шляхом. Тому є зрозумілий протокол дій для проведення епідеміологічного дослідження, його буде виконано і в цьому випадку. Просто ми бачимо по кадрах із Китаю, там лікарі ходять ледь не у протичумних костюмах. У нас таке устаткування є? Вони знаходяться є? В джерелі. В нас немає в цьому потреби на сьогоднішній момент. В нас немає жодного випадку підтвердження інфікування коронавірусом походження з Китаю. Тому в разі, якщо буде підтвердження, будуть вживатись інші заходи, які описано якраз в плані, в порядку дій. Тепер медичну пораду прошу на останок нашої розмови дати нашим глядачам. Антивірусні препарати, якісь фіточаї, чи можна зараз чимось зміцнити свій імунітет, скажімо так, щоб зустріти можливість приходу вірусу готовими, чи навпаки це спосіб все ж таки заробітку хитрих на руку ділків? Дайте хоч якісь поради людям. Хочу звернути увагу, вакцини проти коронавірусу не існує в світі, її немає.
Тому от на цю фейкову новину просив би не реагувати. Специфічних препаратів, які можуть попередити інфікування, також не існує. Якщо, наприклад, для лікування грипу є препарат, який може профілактувати захворювання, то для коронавірусу його немає. Заходи для убезпечення себе, вони досить прості. Це більш часте миття рук і обробка рук спіртовмісними розчинами. Це вже достатній захід для того, щоб себе убезпечити. І стандартні заходи, якщо чихаєш, то чихати, прикриваючи рот, не за можливості не потрапляти в місця сукупчення людей, достатня термальна обробка їжі, але знову ж таки тут можна бути теж спокійними, тому що поставок продуктів харчування тваринного походження з джерел інфікування немає в Україні. І в разі, якщо є симптоматика, тобто людина себе відчуває захворілою, одразу до лікаря. Звернутись одразу до лікаря, до сімейного лікаря. Якщо не підписана декларація, то тоді підписати декларацію або прийти в поліклініку. Без медичної допомоги не залишиться жоден громадянин. Я дякую вам за ці відповіді. Сподіваюся, що вам вдалося заспокоїти хоч трохи наших телеглядачів. Дмитро Коваль, заступник міністра охорони здоров'я, відповідав на мої питання. Далі йдемо. Німецькі інновації для української залізниці. Кабмін хоче залучити спеціалістів із Німеччини до управління найбільшою державною компанією України. Та чи врятують нашу залізницю іноземні керівники? І чи взагалі реально модернізувати нашого перевізника до рівня європейського? Мої колеги Ігор Левинок і Тетяна Логунова провели ревізію залізниць. Ігор в українському плацкарті, а Тетяна у берлінському вокзалі. Що з того вийшло, подивіться далі. Нещодавно наші урядовці заявили, що Укрзалізницю реформуватимуть вже вкотре, але цього разу залучатимуть до цієї справи німецьких фахівців із тамтешньої компанії Deutsche Bahn. Цікаво, як наші пасажири сприйматимуть цю новину і що від неї очікуватимуть. А я певен, що нашим людям є що розповісти і німцям, і нашим чиновникам. Качества ніякого немає тут. А що саме вас не влаштовує конкретно? Постіль сюди. От ми зараз будемо їхати, постілі сюди грязні. Воняють теж не дуже, да, влажне буває. Літню пару року жарко, нема кондиціонерів. Банальний сервіс – це туалетна бумага, вибачте, мило, його іноді цього просто немає. Але це мінімум, який має бути, і навіть в законі про це прописано. Київський залізничний вокзал. Саме звідси ми розпочинаємо свою невеличку подорож. Спробуємо оцінити сервіс нашого національного перевізника «Укрзалізниці». Ми обрали абсолютно бюджетний варіант – плацкартний вагон. До речі, квитки можна без проблем придбати на інтернет-ресурсі «Укрзалізниці», використовуючи платіжну картку, і це великий плюс, адже не треба стояти у черзі біля каси. Мій квиток коштує 140 гривень до станції Сміла Черкаської області, і це десь 3 години у дорозі. Потяг Київ-Кривий Ріг. Мандрувати в таких вагонах мені доводилося часто, особливо студентам. Усі принади плацкарту відомі українцям, а от європейці зі своїм комфортом – то інше. Тож знайомитися з екзотикою Укрзалізниці я буду під виглядом німця. Вітаю, мене звати Фріц. Я з Німеччини. Я їду в українському потязі. Це моє місце. А там туалет. Екскурсія по вагону, здивовані очі провідника та пасажирів. Санітарна зона. Віти даси з дома. Будь ласка, розкажіть мені про українські поїзди. Тарас Шевченко. Просто в Європі такого немає. Все сидяче. Коли ти їдеш 500 кілометрів, і ти постійно сидиш. Єдиний плюс України – це три лежачі полки. Оце ти можеш просто їхати комфортно.
Єдине условие, звісно, це туалети і це все. Звісно, ви самі бачите. Просто зніміть тут туди-сюди, і ви побачите, що це не дуже класно. Похід у туалет. До цієї процедури слід ставитися відповідально. Краще це робити перед великими зупинками, адже потім можна досить довго простояти перед заповітними дверима. Це ноу-хау ще радянського зразка, металевий унітаз. І крізь отвір тут можна розгледіти навіть шпали. На всіх пасажирів, мабуть, не вистачить. В наявності тут навіть освіжувач повітря, щоправда, цей сльозогінний сморід він навряд чи перебиває. Зрештою, мою українську почули. Місія під прикриттям провалилася, розіграш попутники вибачили. Дискусія продовжилася. Ну, зачем позорить? Я не понятно. Как это мне? Подождите, если мы об этом не будем говорить, позорить, так кто ничего не сидит в говне? Извините. Коррупция, по-моему, все. Вологі антибактеріальні серветки – це корисний аксесуар. В пласкартному вагоні ними ви можете протерти свій особистий простір і, як бачите, не дарма. В нічному поїзді пасажири вкладаються спати. Верхнє бокове місце біля туалету пасажиру, якому пощастило на ньому їхати, треба мати залізні нерви. Ти знаєш, на удивлення, постель сухая, скажем так, не первой свежести, это видно сразу. Если 17-й год. Это с коколь. А знаешь, как бы мисы бы сказали, сколько на этой постели умерло. Друзі, якщо у вас десь поблизу в вагоні лунає чиєсь хрупіння, спробуйте зробити ось так. Якщо це не допомагає, то краще брати з собою навушники. І хоч слово плацкарт має німецьке походження, плацкартний вагон – це суто радянський винахід, адже атмосфера, яка тут панує, це ж просто комунальна квартира. І важливу роль у цій комуналці відіграють провідники. Провідник у вагоні – володар цінної інформації у царстві поїздів, адже тільки він знає, коли починається санітарна зона, як відкриваються вікна і коли треба здавати постіль. А ще він приносить чай і подекуди навіть з лимоном. Обов'язок провідника – підтримувати тепло у вагоні. Хто на вокзалах не чув запаху вугільного диму? Нашому вагону близько 40 років. Скажіть, будь ласка, от що мають нам німці такого порадити, що ми самі не знаємо? Ну, чесно, я думаю, ми знаємо все, але просто діляється не все, що ви робите. Да, возможно, вони як-то корупцію причина. Дуже остається надіятися. Ранок, центральний вокзал Берліна. Щохвилини звідси відправляються міські поїзди, електрички та потяги в усі куточки Німеччини. О 9:40 є потяг на Гамбург. Ходімо брати квитки. Квитки можна купити за кілька хвилин до відправлення. Вони завжди є. Буває, що пасажиру не вистачає вільного місця у вагоні. Його треба резервувати окремо за доплату. Але до місця призначення він усе одно дістанеться, приміром, стоячи у тамбурі. Коштують квитки недешево, особливо, якщо брати їх день у день. Якби ми брали квиток заздалегідь, то можна було б знайти більш дешеві пропозиції, а зараз тільки повна ціна – 80 євро за квиток. 80 євро за майже 300 кілометрів від Берліна до Гамбурга. За розкладом, потяг має подолати їх за півтори години. Якщо, звісно, прибуде вчасно. Ідеальна пунктуальність німецької залізниці – це міф. Майже кожен четвертий потяг по країні запізнюється. В середньому – до 5 хвилин. Я дуже часто користуюся послугами залізниці, їжджу у справах до Гамбурга. Що скажу, у 80% випадків потяги приходять вчасно, решта ні. Ми їдемо додому, наш потяг відправляється вчасно.
Міжміські потяги пунктуальні, так. А у нас вдома, у передмісті Франкфурта, ми нерідко користуємося регіональними електричками. Вони дуже часто запізнюються, неможливо нічого спланувати. А ось нарікання на якість вагонів і сервіс майже не почуєш. Так виглядає другий клас німецького швидкісного потягу зсередини. Місця тільки сидячі, але зручні. Біля кожного місця полиця для багажу, розетка, у вагонах є інтернет. Кондиціонери не ламаються, туалети чисті і працюють. У першому класі трохи вільніше. І бонус – не треба самому ходити у вагон-ресторан. Каву і снеки приносять провідники. Повчитися у німців – ідея непогана, каже Давид. Молодий хлопець, працює в столиці. На вихідні він щотижня у плацкарті катається додому в Олександрію. Я готовий там платити навіть ті самі 500 гривень, ну, щоб я доїхав, допустим, за 2-3 часа, а не за 3. Швидше за все просто виділяють на це кошти з государства. Тільки вони не доходять до того, щоб отремонтувати чи построїти щось нове, зробити. Це собі в карман гребуть. Проблеми «Укрзалізниці», які бачимо ми, лише верхівка айсбергу, каже міністр інфраструктури Владислав Криклій. Глобальні негаразди, невдала логістика, зношена залізнична мережа і, звісно ж, колосальна корупція, яку досі не вдалося подолати жодним реформаторам. Наша мета зараз це все виявити, бо багато речей вже відомо. Спільно з правоохоронцями все більше відпрацьовувати і змінювати, щоб там була ця економія, яка раніше, на жаль, осідала в чихось кишенях. Тож, чи вдасться залізною німецькою рукою навести ордунг, тобто порядок в «Укрзалізниці»? Надія є, але й сумніви теж. Чекаємо на перші результати, які влада нам обіцяє вже за рік. Ігор Левинок, Тетяна Логунова, Василь Миновщиков, Геннадій Анікенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Цього тижня в Україні протестували профспілки. Не тільки в Києві, в інших містах також. У Харкові, Маріуполі, Рівному, Львові вимагали зупинити реформу законодавства про працю, яку вже почав готувати уряд. Це поки що не схоже на подібні протести в Європі, які часто переростають у сутички з поліцією і довготривалі кампанії непокори, але все одно люди налаштовані рішуче. Взагалі у нас об'єктивно застаріле законодавство про працю, ще радянське. Відповідно, і зміст його не дуже узгоджується з сучасними умовами ринку праці. Однак у профспілках стверджують, що наміри урядовців надмірні. Звісно, що до боротьби профспілок уже долучилися і політики, куди ж тут без них у такому голосливому питанні. Отже, чим керуються в уряді, змінюючи законодавство про працю? Давайте запитаємо це в людини, яка безпосередньо відповідає за цю реформу. У Тимофія Милованова, міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Пане Тимофію, я завжди радий вас бачити. Добрий вечір. Добре. Ну, давайте почнемо з загального питання. Що конкретно ви хочете змінити в законодавстві про працю? Хто виграє від таких новацій? Працедавець чи працівник? І, власне, все. Відповідайте. Добре. Головна ідея – захистити працівника угодою. Це може бути індивідуальна угода, може бути колективна угода. Може бути навіть угода, написана профспілками. Але щоб була угода. Ви нещодавно, наприклад, можливо, бачили новини, що заборгованість заробітної плати є близько 3 мільярдів. Я сьогодні збирав нараду з топ-30 підприємствами-боржниками. Там все добре по кодексу про працю, але зарплати людям не платять. Так от угода, в угоді можна прописати, що які є конкретні покарання, штрафи, компенсації за те, що не платиться зарплата. І, до речі, наш законопроект підвищує відповідальність за невчасну сплату зарплати. Чому профспілки або, ну, політики зрозуміло, чому проти. Тому що є опозиція, владна частина. А от профспілки, що кажуть профспілки? Профспілки переймаються тим, що вони втратять владу. Тому що в самому законопроекті нічого про профспілки не написано. Це намисно так зроблено? Ми хочемо розділити законопроект про працю і законопроект про профспілки. Тому що в сучасному, от зараз, який кодекс про працю діє, він 1971 року. Звичайно, там були
доповнення до нього і багато, але там все перемішано. Знаєте, як додавали. І там зараз і про профспілки, і про працю, і про що завгодно тільки нема. То ми хочемо це розділити. У нас є окремий законопроект, не в нас, а в комітеті, про страйки, наприклад. А про соціальний діалог ми будемо говорити, про суспільний, про те, як в сучасному світі потрібно вести діалог. Тобто йде реформа трудового законодавства, реформа трудового процесу, для того, щоб осучаснити ситуацію і насправді дати можливість захистити працівника. А що працедавцю? Працедавець теж буде захищений тим, що вони в угоді можуть прописати найкращі умови, які доходять до них. Дослухатися хоч трохи до профспілок, ви зараз налаштовані так чи ні? Чи готові ви до такого варіанту, що, в принципі, боротьба проти новацій ося на вулицях та серед політиків буде успішною і законопроект не набере потрібних голосів у Раді? Що тоді, як це може відобразитися на українській економіці? Ну, ми готові. По-перше, це важливо. Ми готові до співпраці, і ми співпрацюємо із Міжнародною організацією праці, ILO, із Євросоюзом, із профспілками, з різними, не тільки з тими, хто протестують. Наприклад, сьогодні була призначена нова голова Фонду соціального страхування, це голова репрезентативної профспілки. Ми дуже конструктивно працюємо з ними. Якщо не наберуть голосів, якщо не пройде закон, ну що, люди будуть продовжувати бути незахищеними, а ми будемо збирати наради про те, чому не виплачують зарплату. Ну це неправильно, це треба змінити. Заборгованість по зарплатах. Я хотів підняти це питання. З вашої відповіді попередньої я зрозумів, що ви стверджуєте, що головно тут винуваті ті чи приватний бізнес, так? Приватний сектор. Це, до речі, сьогодні була нарада більшості з державними підприємствами, але і приватні також. В топ-30 боржників входять і приватні, і державні компанії. Давайте поговоримо про те, що дійсно і в державних компаніях зростає заборгованість заробітних плат за останні місяці. Чому це відбувається, і що може зробити уряд і планує робити, щоб зупинити це ганебне явище? Насправді вона зменшується, якщо дивитися місяць до місяця. У нас зараз 90% від грудня. І вона почала сильно зростати в вересні, в серпні. Зараз ми вийшли на рівень заборгованості менше, ніж жовтня, але більше, ніж вересні. Але ви праві, якщо порівнювати рік до року, то заборгованість зросла. В кожної компанії своя історія. Десь це державне оборонне замовлення, щось не пройшло, не виплатили. Десь довгий промисловий цикл. Десь монетарна політика, курс. Десь рейдерство, да? В кожного своя історія. І сьогодні на цій нараді ми домовилися з топ-30 компаній, але приїхало тільки 10. А з тими десяткою, що приїхали, ми домовилися, що вони протягом 2 тижнів нададуть конкретний план дій, що потрібно, щоб вони зробили. І що потрібно від держави? Які постанови змінити, десь підтримку надати, десь кредитування, десь замовлення. Ми це все зробимо. Але я також прошу всіх українців, звертаюсь до всіх українців, зробити це разом. Тому що нам потрібна ваша допомога, щоб вирішити питання з зарплатами. Я прошу вас звертатися до судів, звертатися до профспілок з карками, і також звертатися до Державної служби з питань праці, яка сьогодні, це окрема агенція, але вона підпорядкована нашому міністерству, і коли є формальне звернення, це дозволяє нам проводити інспекцію, а за потреби подавати в поліцію, відкривати впровадження, кримінальне впровадження за системну невиплату заробітної платні. Я поділюсь з вами скаргами українців, яким вдається достукатися до мене, аби я передавав урядовцям їхні проблеми. Чи знаєте ви, що в деяких регіонах держслужбовці, особливо виконавчій владі, не отримали зарплату за січень місяць? Ми моніторимо ці питання. З чим це пов'язано і коли це буде вирішено? Ми моніторимо це питання постійно. В нас зараз з грудня до Міністерства економіки перейшов департамент, який моніторить заборгованість, але ми раніше, насправді, ніколи ніхто не збирав цих боржників, виявилося. Мені сказали, вони всі були злякані, тому що ніхто їх ніколи не збирав. Ми завжди, як уряд, я маю на увазі український уряд, і попередників, моніторили питання, але нічого не робили. Поки воно не ставало дуже завеликим. Ну, боржник тут один у цьому питанні, що я вам задав, це держава, власне. Держава? Це багато різних органів влади, це багато чиновників. Десь хтось щось вкрав, насправді, збанкрутував підприємство. Десь дійсно в бюджеті не провели. Це може і постановою уряду вирішуватися, а може на місцях. Є підприємство «Енергосталь», наприклад. 30 мільйонів гривень заборгованість по зарплаті. Я не можу змінити керівника, тому що він
дає хабарі і відсуджується. Ну так кажуть, що я не знаю так, точно. Ну, відсуджується питання, в судах. Це питання уряд зле, але він ним займається. Ми моніторимо по всім напрямкам. Найближчими тижнями буде розвиток. Я зрозумів. Дуже коротко попрошу наступне питання прокоментувати. Земельна реформа. Наступний тиждень у нас пленарний. Чи варто чекати баталій нових, чи варто чекати голосування? Чи все ж таки процедура знову пішла по третьому колу і все це буде затягнуто? Я сподіваюся, що буде прийнято наступного тижня. Я міністр економіки і сільського господарства і торгівлі. Сільське господарство важливо, реформа назріла, перезріла. Вже домовилися політично про компроміс, 10 тисяч гектарів обмеження, не допустити іноземців, фінансування малому фермеру, головні вимоги суспільства. Вже настав час рухатися вперед, приймати цю реформу. То я сподіваюся, що наступного тижня вона буде прийнята. Ну, якщо буде прийнято, то ще нас будуть не одне обговорення і в цій студії, зокрема. Тож це буде нас з вами приводом для зустрічі. Дякую вам за ці відповіді. Тимофій Милованов, міністр економіки, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання. Ми з вами рухаємось далі. Це подробиці тижня. І ось які теми будемо обговорювати далі. Зустріч на тлі імпічменту. З чим приїхав до української влади держсекретар США? І чому цей візит уже назвали небезпечним? Метаморфози економічного покращення. Чому на зростання цін не впливають ані звіти чиновників про фінансове покращення, ані рекорди гривні? По кому вдарить медреформа? Хто платитиме за наддорогі операції та медичні послуги в наукових інститутах? Держава чи самі пацієнти? Частина українських парламентарів цього тижня працювали в парламентській асамблеї Ради Європи. Про які результати можуть доповісти в Україні, знає Ірина Іванова. У новий сесійний рік з новим президентом. Першим важливим рішенням асамблеї, без інтриг і сюрпризів, стало обрання головою ПАРЄ представника Бельгії Генріка Дамса. Шановні колеги, я хочу ці два роки працювати разом з вами для досягнення результату, для відстоювання цінностей ПАРЄ. Сподіваюсь, після закінчення мого президентства за два роки ви зможете сказати, що я добре виконав свої обов'язки. Дякую і до роботи. Наповно в роботу включилася українська делегація. Поздравляю українську делегацію з возвращенням. Це вперше представники новообраного парламенту відстоюють інтереси України в ПАРЄ. Осінню сесію делегація проігнорувала на знак протесту проти повернення російської. Однак тактику вирішили змінити. Ця сесія принесла кілька важливих призначень для України. Олександра Мережка обрали одним із віцепрезидентів ПАРЄ, а члена моніторингового комітету Юлію Льовочкіну. Мне показала честь мою группу, опять выдвинула в мониторинговый комитет. Я уже много лет там работаю. Этот комитет осуществляет наблюдение за выполнением обязательств стран-членов Европы, которые они на себя взяли при присоединении к этой организации. Українська делегація спробувала оскаржити повноваження російської через невиконання резолюції асамблеї та присутність у складі групи депутатів із чорного списку ЄС. Ми розуміємо, що треба очікувати на різні результати, тому що ми розуміємо, що тут дуже багато лобі іншої країни. Але те, що ми це вже зробили і зібрали 30 людей, близько 40 людей, і в тому числі не тільки з країн Балтік Плюс, а ще й з Хорватії. Ми маємо Словакія, британці підтримали нас, це дуже важливо. Спроба, вочевидь, була формальністю. Асамблея відкинула оскарження повноважень. Усі поправки, які пропонувала Україна, не підтримали. Залишили хіба про необхідність не визнавати анексію Криму. Росія сплатила внески, яких давно не сплачувала. А стосовно рівня відносин з Україною, ми бачимо значний поступ. Обмін заручниками, Сінцов, за приклад. Бачимо, що відновився нормандський формат, украй важливий для пошуку рішення ситуації довкола України та Росії. Те, що тут відбулося, це фактично, я не можу назвати це прощенням, але заплющили очі на всі ті проблеми, які є і з Україною, і з Грузією, і з багатьма іншими країнами. За розглядом цього питання пильно стежить російські ЗМІ. Росія раз, Росія два. А чого ви вдвоєм? Дві Росії?
У фокусі асамблеї також опинилися Білорусь, Польща та Лівія. Зокрема, ПАРЄ жорстко розкритикувала судову реформу Варшави. Асамблея ухвалила рішення відновити процедуру моніторингу Польщі. Такі заходи застосовують лише до країн, які регулярно порушують умови членства у Раді Європи. Польщу звинуватили в тиску на суддів. Така політика суперечить європейським нормам. Із 2015 року польська влада перенесла судову систему під контроль виконавчої або законодавчої, чи навіть гірше, під контроль панівної більшості, і використала для цієї мети всі можливі інструменти. На наш погляд, це найгірша модель політики. Нам усім треба триматися якнайдалі від такої недемократичної та неетичної поведінки. Схвалили також додатковий санкційний механізм, який застосовуватимуть проти країн-членів Ради Європи за серйозні порушення. При цьому процедуру неабияк ускладнили. Тепер для покарання порушників необхідне рішення не тільки самої асамблеї, а й Комітету міністрів Ради Європи та Генерального секретаря. Та хай якими будуть механізми покарання, делегати з різних країн погоджуються. Їх неможливо буде застосувати без політичної волі. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну, а чого ж очікувати від наших депутатів у Верховній Раді? Наступний тиждень уже пленарний, тож за що планують голосувати? Давайте розпитаємо про це представника монобільшості Олександра Качуру. Пане Олександре, радий вас вітати. Вітаю. Так, що ми маємо? Президент доручив прем'єру підготувати звіт про роботу уряду до 4 лютого. 4 лютого – це вже наступний вівторок, якщо я не помиляюся. Щоб, чи буде Гончарук представляти його у Верховній Раді? Це було б дуже цікаво. Ну, і взагалі, як у фракції «Слуги народу» оцінюють роботу уряду Гончарука? Ну, безперечно, ми чекаємо його з радістю, з розпротертими обіймами, приймемо його в стінах Верховної Ради, тому що минулий раз нам не вдалося нормально поспілкуватися ні на засіданні фракції, ні в парламенті. І здається, що для того, щоб налагодити комунікацію, ми хочемо заслухати цей проміжний звіт, потім його порівняти з програмою дій уряду, потім на фракції прийняти рішення про ефективність роботи, однозначно. Щодо конкретних міністерств, я зараз вам не можу сказати, тому що мені надходять різні довідки, інформаційні, в тому числі частина треба перевіряти. Тому після того, коли ми вже зберемо цей звіт, зустрінемося з народними депутатами, з керівництвом Верховної Ради, з керівництвом партії, сядемо, і я от скажу, що в цьому міністерстві такі є запитання, як ми можемо врегулювати? Не можемо, значить, треба кадрові зміни проводити. Ну, до речі, про щодо, кадрові зміни... щодо оптимізації також роботи президентом було заявлено, і це назріло питання, треба розділити деякі міністерства. Тому що насправді, у вас попередній гість Тимофій, у нього і сільське господарство, і економіки, і все на світі. Хочете тому треба йому трошки, треба трошки мені здається, це на мою думку, і про це також і президент казав, не треба час, розділити, мабуть, Тимофій, повноваження. Гарний діалог у вас вийшов з ним. Гарна розмова. Продовжуйте. Повноваження розділити, щоб більш ефективно найняти менеджера, який буде управляти саме конкретним напрямком. Ну, дійсно, саме постійно, про це будемо говорити. Останній місяць постійно лунають такі чутки, розмови, плітки про те, що кадрові зміни можливі в уряді, можливий перерозподіл міністерств. Давайте те, що знаєте, викладайте, ну, як на духу. Які міністерства все ж таки, назвіть міністерства, які можуть розділити, яких міністрів можуть замінити, яких нові обличчя можуть долучити до уряду? Зараз все на рівні дискусії відбувається. Однозначно, ви так впевнено, однозначно, говорили, що це однозначно, ні, це потрібно, тому що на моє переконання є, то, але це наше внутрішнє питання. Я теж так само несу, як народний депутат, відповідальність за все міністерство, за всі міністерства, за весь кабінет міністрів. Тому можу сказати однозначно, перша позиція. Це міністерство, про яке я сказав, сільським господарством потрібно розділити, моя позиція. По-друге, міністерство культури, спорту, молоді треба теж розділити, тому що спорт – це дуже така у нас серйозна галузь, якою треба займатися фундаментально, тому що всі ці роки не допрацьовували, мені здається, міністри, треба отак взяти, програму створити і займатися. Ви вважаєте, просто окремий відділ в міністерстві в одному не може достойно розвивати українське? Це потрібно функціонувати, центральний орган виконавчого ладу, тому що наділені певні функції, тому що це всеукраїнські федерації, і дитячі, і різні види спорту, тому треба все-таки, щоб ця модель, яка була, от вона, в принципі, непогано працювала, і треба її все-таки застосувати. Щодо кадрових, точно, це Бабак, ви знаєте, що вона написала заяву, наша профільний комітет він задовольнив відповідну заяву, це очільник Мінрегіону. Ми змінимо на іншого міністра, вже є кандидатура, яку ми рекомендували
в стіни парламенту, ви знаєте про це. Щодо інших міністрів, це все-таки прерогатива, в першу чергу, самого прем'єр-міністра. Звільняти, подавати, а парламент не наділений такою функцією. Якщо ми відкриємо чітко норми Конституції, якщо відкриємо чітко норми, які регламентують питання, ми можемо висловлювати виключно недовіру конкретному міністру, якщо є такі підстави, але всьому Кабінету міністрів цього зробити ви не можемо. Ви поки що це не можете зробити, у всього Кабінету міністрів, то, але, як у прем'єра, є імунітет, але в цілому, це прекрасно дуже важливо. Розуміємо. Дивіться, якщо можна зробити висновок з вашого виступу про те, що кількість міністрів збільшиться. Відповідно, збільшиться кількість їх заступників, взагалі роздується штат міністерства. Як це корелюється з обіцянками «Слуги народу»? Навпаки, з вашими передвиборчими обіцянками, коли ви йшли у похід за мандатами, що ви навпаки зменшите кількість чиновників, які, як ви тоді говорили, паразитують на громадянах України. Ні, ми точно їх зменшили, але саме в тих болючих напрямках треба міністерство сьогодні треба повернути. Можливо, дивіться, це все питання досвіду. Якщо ти певно проводиш трансформацію, в тому числі в міністерстві, ти бачиш, це працює чи не працює. Якщо не працює, треба робити над помилками все-таки роботу і виправляти. Ми це питання виправимо. Але головніше, про що треба сказати. За 4 місяці, які пробули на своїх посадах міністри, що можна зробити? Можна зробити перше – це провести аудит всього, що відбувається в міністерстві. Друге – провести кадрове перезавантаження. Такий інструмент ми дали, ми так його і назвали. Закон про перезавантаження влади. За 4 місяці неможливо провести великі реформи, трансформації, змінити ті або інші питання. Тому це ви нас зараз готуєте до того, що особливих успіхів не прочитаємо. Я вам кажу про те, що реально, якщо взяти органи державної влади, там є десятки тисяч людей. От взяти Мін'юст, це взагалі і виконавча служба, це і колонії, і тюрми, це і державна реєстрація, і державні реєстрації. Це величезний взагалі організм. Так от, щоб тільки провести аудит нормально, на це витрачають деякі роки. Але за декілька місяців міністр вже промігся вже контролювати ситуацію, зробити в міністерстві ситуацію контрольну, припинити рейдерство. І це дуже добре, це хороший показник роботи. Саме в такому напрямку і повинні рухатися. Що зараз у нас був такий час для того, щоб зробити план дій, почати його виконувати. Далі ми будемо дивитися, треба хоча б цьому Кабміну дати, я про це казав з самого початку, тому що хочеться дуже швидких результатів. Але орган державної влади, це трошки там. Там дуже багато людей. Вони трошки, вони багато хто по іншим правилам грають. Тому треба дати час. 6-8 місяців, тоді робити висновки. Зрозуміло, але щось мені підказує, що і наступний тиждень буде у нас насичений цікавими новинами із Кабінету міністрів. Перевіримо, вже залишилось чекати недовго. Олександр Качура, дякую вам за цю розмову. Один зі «Слуг народу» відповідав на мої питання. Ситуація на фронті і далі в стадії загострення. Бойовики застосовують артилерію та інші види озброєнь, заборонені Мінськими угодами. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Тож далі матеріал з передової від Руслана Сміщука. На річки Багнюки перетворилися нині ґрунтові дороги на правобережжі Сіверського Донця у прифронтовій смузі. Та часто це єдиний більш-менш безпечний шлях до селищ і позицій, адже асфальтовані прострілюються. Тому наша знімальна група до позиції прямує саме таким бездоріжжям. І це ще те випробування, а в сутінках і поготів. Переміщення між позиціями досить обмежене, адже можна потрапити під вогонь ворога. А все починається вночі. От зараз ми бачимо, як одна машина тягне іншу, бо та зав'язла у Багнюці. Одна з машин ввімкнула фари, і це лише тому, що нас зараз ландшафт прикриває, тобто ми не в зоні прямого ураження. Нас везуть на передову військовим Уралом після рясних дощів та відлиги. Це чи не єдиний ефективний транспорт тут. Зараз військові сказали вимкнути усе світло. Ми перейшли в інфрачервоний режим, адже ми зараз чуємо черги кулеметні, тобто ми знаходимося в зоні ураження. Доїхавши до позиції, військові у більш-менш безпечному місці вивантажують боєприпаси. Булочки забирають. Ну а нас уже окопами ведуть на нульову позицію. Усі в бронежилетах. Небезпека чатує на кожному кроці, адже вночі постріли лунають частіше, ніж у день. Ліхтаря вмикати не можна, і ну, от я зараз йду там на пощупки, а
бійці тут просто в разі потреби бігають. Як це вони роблять без підсвітки, я не уявляю. Воно може в будь-який момент, в будь-яку секунду часу може щось произойти, може щось сильне може прилетіти. Тобто, ну, сидимо, бдимо. Якщо близько підійшли, ми доповідь робимо і відкриваємо вогонь. Невдовзі відчуваємо це на собі. Ми потрапляємо під кулеметний обстріл. От і, пожалуйста, от пригніться, пригніться. От і пішли до нас. Точиться бій. Супротивник застосовує реактивні гранати. От ваш от і приход був тільки що. Бачите? Це з РПГ хтось стрельнув по нам. Вояки відповідають із бойової бронемашини. Відстрілявшись, бронемашина швидко відступає з вогневої позиції, оскільки бойовики нещодавно завели танки, розповідають військові. Заїжджали танки. Отчетливо було слышно, що звук танків, по крайній мірі, кількість определити не можна. І таке тут відбувається чи не щоночі, а на світанку ще затемно. Черговий Урал забирає групу військових із передової. Когось із хлопців везуть на терапевтичне лікування, когось на пошту. Заразом вивозять і нас. А за кілька кілометрів від лінії зіткнення одразу кілька селищ. Через війну і майже непроїзні для більшості легковиків шляхи, люди тут живуть як на острові, відрізані від світу, бездоріжжя. Я об чому-то сама стараюся не виїжджати у всякую погоду і не їхати нікуди. Якщо я вже думаю, що буде зима на носу, значить я себе осінню виїжджаю, поки є дорога. Ну, я стараюся тоді виїжджати, що мені там треба лікарство набрати. От так ми стараємося прожити тут. І за те, що ви самі бачите, що тут не можна виїхати ніяк. Звісно, можна винайняти всю дохід до Сєвєродонецька чи Лисичанська, але це коштує 1000 гривень. Для місцевих жителів це просто космічні гроші. Тож люди чекають на суху погоду і початок, так би мовити, навігації з великою землею. Із Луганської області Руслан Смещук, Сергій Дубінін і Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Метаморфози економічного покращення. Чому на зростання цін не впливають ані звіти чиновників про фінансові успіхи, ані рекорди гривні? Спекуляції з цінами в Україні проаналізуємо у другій частині нашої програми після реклами. Метаморфози економічного покращення. Чому на зростання цін не впливають ані звіти чиновників про фінансове покращення, ані рекорди гривні? По кому вдарить медреформа? Хто платитиме за наддорогі операції та медичні послуги в наукових інститутах? Держава чи самі пацієнти? Тепловий удар. Чи зникне остаточно в Україні зима? Які причини такого суттєвого потепління і які наслідки матимемо влітку? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Далі про те, що особливо дратує. Це питання про ціни. Вже і гривня зростає, вже економіка не перший місяць нібито почувається добре. Але з цінами ситуація без змін. Чомусь вони постійно зростають. При тому, що завжди це пояснювали так – долар дорожчає. Що ж відбувається насправді? Чому на ціни не впливають ані звіти чиновників про фінансове покращення, ані рекорди гривні? Олена Зоріна розбиралася. Долар і гривня почали новий танок. Щодня різні цифри в обмінниках і вже в останній день січня чергове пліє національної валюти. Зелений сягнув позначки 25. Що ж буде далі? І чи не дійде до нових валютних рекордів? Долар по 23.
Він нікому не потрібний. Вже сьогодні ми маємо недоотримання доходів державного бюджету у зв'язку з різницею в курсах і різницею в оцінці, ну як мінімум там вже на рівні там 10 мільярдів гривень. У 23 вже не буде. Експерти пояснюють, гривню відпустили у вільне плавання. Але питання тут, наскільки суттєво вона впаде. В ближайші 2-3 місяці, в принципі, основна дилема буде заключатися в тому, наскільки буде працювати вот этот механізм двух таких глобальних насосів, фінансових насосів, там Міністерство фінансів і Національний банк. Тобто, якщо їх політика по созданию дефицита гривны и профицита валюты будет сохраняться, то, в принципе, шансов у гривны укрепиться, существенно укрепиться не будет. Прогнозы плюс-минус однакові. Протягом року валютні коливання триватимуть, але в рамках закладених у бюджеті цифр. Вільне курсоутворення якраз і нам сформує цифру десь порядку 27 гривень за долар середньорічний. Тобто, власне, то, що закладено в державний бюджет. Вище не буде і нижче не буде. Це якраз та цифра, яка задовільнить всіх. Та це якщо не буде форс-мажору. Підкосити гривню може, як не дивно, коронавірус. Точніше, паніка через цю хворобу. Або чергова економічна криза, світова чи внутрішньоукраїнська. Та експерти певні, нервувати наперед не варто. Ми з вами завжди слідкували за курсом. Навіть бабуся завжди продавала картоплю, слідкуючи за курсом долара. Коли курс почав знижуватись, то ми вперше відчули, що від цього також може бути лихо, тому що ми звикли до того, що він зростає. Зростає чи падає, але черг і ажіотажу біля обмінників уже давно нема. Схоже, українцям до валютної лихоманки байдуже. Запутали рівні. Я на курс долара майже не... Ну, я дивлюся, але більше на ціни. Ціни саме на ринку, да, там, де я купую, то вони якось від долара взагалі ніяк не танцюють. Це один із продовольчих ринків столиці. Новину про чергові витанцьовування долара люди сприймають спокійно. Більше непокоїться, що ж буде з цінами. Пенсіонерка Галина Васильівна розповідає, дивиться хіба що на зелень на базарі. Я получаю пенсию 2000 гривен, поэтому меня интересуют цены. Вот попробуйте прожить на 2000, чтобы купить какое-то яблоко или курс доллара. Меня доллар вообще не интересует, потому что это для нас не заоблачное что-то. И без захмарного доллара доводится відмовлятися від багато чого. В молочных продукциях, во фруктах, в овощах, та же капуста, тот же лук, все это во всем отказываешь, берешь понемножку. Але у продовольчих прогнозах не все так просто. Якби долар не підскакував, а гривня не просідала, є приємна новина. Курсові коливання суттєво не вплинуть на вартість харчів. Та з'їжте лимон і не поспішайте радіти. Ціни все одно виростуть. Популярні продукти споживчого кошика, за прогнозами, як і минулоріч, подорожчають. Питання тільки – наскільки? Насамперед може подорожчати той, що всьому голова. Хліб, ймовірно, зросте в ціні навесні. Подорожчання вже відбулось зерна, пшениці на 20-25% орієнтовно. Куди вони підуть? Вони піде здорожчання на муку, а відповідно хлібину. Енергоносії дешевші, заробітна плата теж зростає. Тому я очікую зростання ціни хліба на квітень місяць, ну десь плюс 7-9%. Також уже значно додала у ціні гречка і буде дорожчати ще. Серед цінових рекордсменів можуть опинитися яблука, а ще м'ясо й молочка. Та це більше пов'язано зі скороченням поголів'я худоби, аніж із доларом. Утім, є й продукти, що навпаки подешевшають. Ми очікуємо достатньо серйозно в найближчий час зниження цін на яйця і на кур'яти. Знайшли пташиний гриб. Європейці миттєво від нас закрилися. І ми будемо мати перевиробництво тих продуктів, які потраплять на український ринок. А так як вони довго не лежать, виробники почнуть знижувати ціну. Картопля під питанням. За одними прогнозами подорожчає, за іншими – навпаки. А от ціна на імпортні овочі та фрукти залишиться більш-менш стабільною. Причина – у валютних ризиках, що їх уже закладають іноземні виробники. Ми з вами на сьогоднішній момент купуємо імпортні товари, в яких сидить співвідношення курсу гривні до долара на рівні 27-27,5. Напевно, вони чуть-чуть піднімуть цей валютний ризик до 28, і коли
курс гривні буде просаджуватися. Щодо українських овочів і фруктів, все залежатиме від погоди, кажуть аграрії. Долар у цінах на продукти також може відіграти свою роль, якщо зростатиме понаднормово, тобто переступить окреслену у бюджеті межу 27. Тоді порядок зростання цін буде набагато вищим. Особливо ті продукти, де ми стаємо імпортозалежними. Це, безумовно, значна частина овочів, це і молочка, це і м'ясо. Але цей варіант експерти називають наразі малоймовірним. Радять українцям не метушитися, завжди тримати в голові курс плюс-мінус гривня. Це якщо все-таки прив'язуєтесь до долара. А коли ще маєте щастя заощаджувати, не квапитися обмінювати валюту, бо можна втратити на курсовій різниці. Якщо ви працюєте з гривнею, от тримати все в гривні. Якщо ви працюєте у валюті і у вас розрахунки у валюті, то краще тоді тримати гроші у валюті. Тому переходити зараз з одного на іншу краще не робити, тому що ризики все ж таки не передбачувані, на жаль. Не дарма ж кажуть, гроші люблять тишу. Олена Зоріна, Сергій Килимник, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Чергові зміни в державному регулюванні медицини. І вже помітно серйозну проблему. Медичні інститути, а це найбільш технологічні спеціалізовані установи в галузі, переводять на нову схему фінансування, яка потребуватиме суттєвої грошової участі пацієнтів. Ніби такі інститути здатні працювати як комерційні установи, і ніби наші люди здатні оплачувати наддорогі операції. Тож, що вирішить влада? Чи піде на повну комерціалізацію, чи все ж збереже державне фінансування? Розберемося сьогодні з цими питаннями, а почнемо з сюжети Інни Томіної про те, які ж саме медичні інститути опинилися в новій реальності. Колись тут була дача Микити Хрущова. Зараз місце, де роблять надскладні операції та дають шанс на життя. Це дійсно такий, знаєте, остання інстанція, куди з надією на одужання їдуть пацієнти зі всієї абсолютно України. Від там Чернівців до Луганська, Донецька. Це головний лікар ПАГУ, Інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Любов Сліпова розповідає, лікарня завжди заповнена на 95%. У трьох реанімаціях щодоби понад 10 операцій. Це єдине місце в країні, де беруться за найтяжчих пацієнтів. Ось, приміром, ми були свідками, як торік лікарі-хірурги врятували дводенну дівчинку з діафрагмальною грижею. У крихітки органи черевної порожнини перемістилися в грудну. А цей маленький пацієнт зі складним діагнозом теж після народження одразу на операційний стіл. На 34-му тижні був виставлений діагноз атрезія 12-палої кішки. Усі ці історії немовлят завершилися щасливо і в першу чергу завдяки хірургам. Тут, в інституті, вони беруться не тільки за немовлят, а навіть ще за ненароджених. Ви знаєте, простих легких випадків тут, мабуть, немає. Якщо є, то це може єдиниця, один-два. Всі остальні дівчатки. Это все, у которых очень серьезные проблемы, за которых, скажем так, от которых отказались где-то и просто сказали, ну если вас тут не спасут, значит вас не спасут нигде. Киянка Анастасія в ПАГУ вже кілька місяців. Це її друга вагітність, і обидва рази все не дуже просто. Перша беременность у мене була проблемна, тобто це було центральне підлежання плаценти, а зараз у мене угроза викидиша з 7-ї неділі. 7-го тижня, тобто фактично всю вагітність під пильним наглядом. І хоча лікування в ПАГУ безплатне, витрати майбутньої мами все одно чималі. В місяць у мене уходить от якраз десь до 8-9 тисяч. 8-9 тисяч – це суми, які держава пропонує з 1 квітня сплачувати пологовим за кожну жінку. Сюди увійдуть, власне, самі пологи, кесарів розтин, ліки, палата, медична допомога у критичних станах. Це нічого. Це просто дуже смішна ціна. Банально на 10 днів перебування, ну не то, щоб в ПАГі, неважно де, якщо у тебе є якісь проблеми, в беременности это 1500 гривен минимум в 10 дней. Это самый-самый минимум. Это не считая, если у тебя там ще й якісь вообще очень серйозні патології. Справді, пацієнтам зі складними діагнозами цього року доведеться бути готовими не тільки до боротьби з патологіями, а й до непідйомних тарифів на медпослуги. Та вся інформація, яка йде від Національної служби здоров'я, від Міністерства охорони здоров'я, що ми повністю будемо фінансувати всі пологи, 8500 будуть коштувати пологи, розумієте, вона трошки
далека від істини тої, якої потребуємо ми. Мої пологи – це мої вагітні, які тут, ну, наші вагітні, які знаходяться в нашому інституті, вони, на превеликий жаль, є такі вагітні, які потребують 10 тисяч в день, а не просто пологи 8,5. Тому ми робимо свої розрахунки. Після підрахунку прайси будуть обговорювати з чиновниками. Та шанси, що держава профінансує високопрофесійні заклади і оплатить надскладні операції, дуже примарні. Бо вже зараз грошей дають неохоче. При потребі 62 мільйони на медикаменти і розхідний матеріал нам було виділено 8 мільйонів на 2019 рік, майже 9 мільйонів на 2020 рік. Це 15% від потреби. Але базове фінансування у нас профінансоване повністю. Це заробітна плата, це комунальні послуги, це харчування хворих із розрахунку 26 гривень на людину вийшло в нас за 2019 рік. Звісно ж, ні копійки нема на ремонт чи нове таке необхідне обладнання. Тому в інституті активно шукають спонсорів. А ще чекають на зміну тарифної сітки для персоналу. Бо про нинішні зарплати лікарів годі говорити. Цифри красномовніші. 4174 гривни – це оклад, початковий оклад лікаря. Така зарплата, на превеликий жаль. Тож не дивно, що українські лікарі тікають за кордон. А такі необхідні країні заклади, як ПАХ, працюють не завдяки державній підтримці, а швидше ентузіазму. Інна Томіна, Максим Чеблін, подробиці тижня, телеканал Інтер. А що буде далі? Давайте запитаємо про це нашу гостю Ірину Сисоєнко, медичного юриста та справжнього захисника соціального виміру медичної реформи. Пані Ірино, дякую, що завітали до нас. Доброго вечора. Пані Ірино, якщо зміна моделі фінансування отаких провідних медичних інститутів збережеться, то які наслідки це може мати для українців? І як взагалі сталося так, що виникла ось ця проблема? По-перше, хочу сказати, що роль інститутів Академії медичних наук неймовірно важлива для нашої країни. Чому? Тому що те, що ті послуги медичні, які надаються в закладах Академії медичних наук, це справді є тією останньою інстанцією. Туди приїжджають найбільш важкі патології вагітних, вагітні з онкологією. Там робляться дуже серйозні операції, ті, які не робляться в районних, в міських, в обласних лікарнях. Навіть не в усіх обласних лікарнях. Тож останні стадії вже врятувати життя людини можливо лише завдяки науковим медичним закладам. І дуже важливо, що питання оплати сторони держави з Національної служби здоров'я, оці тарифи за новою моделлю мають бути справді адекватні. Вони реально мають формувати в собі складову лікарських засобів, заробітних плат, комунальних послуг. Вони мають відображати реальні всі потреби і формуватись з тієї точки зору, що це є унікальні медичні послуги, вони є з науковою складовою, яку важливо зберегти. І Національна служба здоров'я має, по суті, одержати розрахунки інститутів академії і саме їх передбачити в видатках на наступний рік в державному бюджеті. А ви бачите у владі готовність це переглянути, прислухатися до ось цих розрахунків цих наукових інститутів, ну і взагалі переглянути схему фінансування таких спеціалізованих медичних установ? По-перше, хочу зазначити, що жодним чином зараз в тих умовах, в яких перебуває система охорони здоров'я, не можна переводити і робити з таких унікальних державних медичних закладів робити підприємства. Тобто жодним чином потрібно зберегти ту організаційну правову форму, яка є зараз в закладах інститутів Академії медичних наук. Друге, потрібно виправити помилку попереднього уряду і виконати закон України про медичну реформу. Що саме? Ми, приймаючи закон про медичну реформу, ми зобов'язали законом, нормою закону, укладати договір з кожним медичним закладом в Україні Національної служби здоров'я. Що зробив уряд попередній Гройсмана Супрун? Вони обмежили цю можливість для Національної служби здоров'я, щоб лише з тими медичними закладами, які є підприємствами. Тож діючий уряд має внести зміни відповідно до постанови, щоб з 1 квітня інститути Академії медичних наук так само мали можливість укласти договір з Національною службою здоров'я, не змінюючи свою організаційну правову форму і одержувати ті тарифи за інсульти, інфаркти і, по суті, давати можливість українцям з усіх регіонів приїжджати в ці заклади і щоб медична допомога оплачувала саме всіма можливими джерелами державного фінансування. А скільки часу є на виправлення цієї помилки?
Ну, по суті, це потрібно зробити до 1 квітня, і я буду на цьому наголошувати, тому що це є, по суті, порушенням норм закону, і це є дуже важливо. До запуску другого етапу медреформи. Давайте про неї поговоримо, да? Про медичну реформу поговоримо тепер у більш широкому контексті. Чи готова вже на сьогоднішній день і медична галузь, і влада, і держава взагалі до старту другого етапу медичної реформи, який запланований на 1 квітня, правильно я говорю? Чи все ж таки потрібно відтермінувати, підготуватися більш краще? І якщо другий етап все ж таки стартує, що зміниться для людей? Перше, що дуже важливо, це питання у тих тарифів, тому що за зміною принципу фінансування, якщо тариф реально неадекватний, то той, який є значно заменшений, і ми сьогодні це чуємо саме безпосередньо від медичних працівників, що тариф набагато менший, ніж є потреба в оплаті тих чи інших медичних послуг. Тож ми маємо розуміти, що медична реформа, по суті, і мета медичної реформи – це внести покращення і точно не погіршити стан медицини, який є. Що відбувається зараз? По суті, на кожну реформу, на судову реформу, я дуже добре це пам'ятаю, було збільшено державне фінансування. На реформу національної поліції було збільшено державне фінансування, були додаткові кошти на підвищення заробітних плат поліцейським, на закупівлю автотранспорту, на новий одяг, на камеру відеоспостереження. На все це були додаткові кошти. По відношенню до реформи медицини додаткового фінансування немає. Тож, державне фінансування як до медичної реформи було на рівні до 3% від ВВП, так само і в цьому році, в року реформи, так само 2,9% від ВВП. Тож, по суті, змінюється принцип фінансування, який потребує додаткових коштів. І пацієнти чекають від медичної реформи, що нарешті припиниться у ті благодійні внески в медичних закладах і те, що люди сплачували весь цей час з власної кишені, що держава нарешті почне за них оплачувати реальним державним фінансуванням. Що чекають від реформи медики? Медики чекають від реформи не закриття медичних закладів, які відбуваються зараз по всій Україні. Медики чекають підняття заробітних плат офіційних додатковим державним фінансуванням. Тож задача державної влади, і це має бути зараз в пріоритеті. Не збільшення зарплат чиновників, оті шалені кошти зарплат, які ми бачимо зараз, що стосується уряду, заступників міністрів і так далі, а додаткові кошти саме на медичну реформу вже в цьому році. І не допустити закриття медичних закладів необґрунтованих, які відбуваються по всім регіонам України. Ну, і не допустити медичного колапсу. Ну, урядовці вже обіцяли, що вони будуть переглядати бюджет. Ця тема активно мусується вже не перший тиждень. Можливо, щось вони з бюджетом вирішать і додадуть до бюджетних видатків на охорону здоров'я. Будемо на це сподіватись. Я від себе додам, ми вже закінчуємо з вами розмову. Не перший рік ви боретеся за врятування Академії медичних наук України. Не перший рік ви врятуєте наші всі наукові інститути від недофінансування. Пам'ятаю, як ви боролися з урядом Гройсмана, коли так, інститути ледь не були закриті. Ну що ж, успіху вам і в цьому році. Дякую. Успіху вам в боротьбі. Роль Академії неймовірно висока для всіх пацієнтів так, нашої дійсно, держави. Так. Дякую. Я дякую вам за вашу роботу і за вашу боротьбу. Ірина Сисоєнко відповідала на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі в нашій програмі. Зустріч на тлі імпічменту. З чим приїхав до української влади держсекретар США? І чому цей візит уже назвали небезпечним? Розлучення сусідів. Як Британія переживе Брекзит і як це позначиться на фінансовій і політичній дружбі Лондона та Києва? Ексклюзивне інтерв'ю посла Великої Британії подробицям тижня. Тепловий удар. Чи зникне остаточно в Україні зима? Які причини такого суттєвого потепління і які наслідки матимемо влітку? Повертаємось до політики. Очікування від наступного пленарного тижня і чергової сесії Верховної Ради прокоментували сьогодні і в опозиції. Ось що сказав Юрій Бойко. Судя по той програмі, яку ми зараз вже бачимо, это опять будет попытка протащить закон о рынке земли. Это будет попытка преодолеть и протащить децентрализацию в том ущербном виде, в котором она появилась впервые в парламенте. То есть это ничего общего не имеет с теми нуждами, решения которых ждут люди.
А мы будем настаивать на принятии закона о снятии НДС с продажи природного газа, что позволит уменьшить его стоимость и существенно улучшить обслуживание и дать возможность людям просто пользоваться им без каких-то ограничений. Мы будем настаивать на отмене закона, соответствующее постановление внесено уже в парламент, об отмене закона о всеобщем среднем образовании, которое практически запрещает обучение на русском языке. Это дискриминация большей части населения нашей страны, которая привыкла говорить и учиться на русском языке. И вообще тех законов, которые связаны с социальными выплатами. На самом деле, это правительство ведет страну к экономической катастрофе, потому что каждый месяц, октябрь, ноябрь, декабрь, на 5-6% падает промышленное производство. И вот я недавно был в Харькове и Харьковской области. Декабрь 2019 года к декабрю 2018 падение промышленного производства в Харьковской области 15%. Это реально экономическая катастрофа. Поэтому мы от каких-либо красочных презентаций, которые любят делать члены правительства, от них люди устали, и мы от них не ждем ничего хорошего. Абсолютно понятно, что правительство не понимает, что делать с экономикой, не понимает, как помочь промышленным предприятиям, и они должны уйти в отставку. Ну, действительно, очень противоречивый и плохой закон, поскольку он практически в бесправных людей превращает работников в нашей стране. И страшно то, что вот, получив этот закон, если он, не дай бог, пройдет, а мы будем категорически против, будем бороться против него, так вот, это еще больше вытолкнет людей за границу, потому что это еще больше унижает нашего человека. Принятие вот такого закона с теми драконовскими ограничениями, которые там есть, когда за день можно уволить человека, когда сверхурочные платят в уменьшенном виде, когда практически можно узаконить 6-дневную рабочую неделю. Все вместе, вот, в сочетании с низкими зарплатами, это еще больше увеличит трудовую эмиграцию, что нельзя допустить. Державний секретар США Майк Помпео нарешті приїхав в Україну. Його візит планувався ще в перші дні року, однак довелося відкласти через загострення у відносинах з Іраном після ліквідації генерала Сулеймані. Тепер Помпео зміг повернутися до своїх попередніх планів. До речі, Київ – це тільки перша зупинка держсекретаря в нашому регіоні. Він планує відвідати ще й кілька країн на кордонах Росії, однак не Москву. Зокрема, поїде до Білорусі, Узбекистану та Казахстану. Тож природно, що в Києві, окрім співпраці США та України, Помпео приділяє багато уваги питанню підтримання демократії, а також суверенітету держав. Звісно, відбулася зустріч із президентом України. Держсекретар Володимир Зеленський обговорили також можливість візиту українського лідера до Вашингтона та нової зустрічі з Дональдом Трампом. США розглядають боротьбу України за свободу, демократію і процвітання як прояв мужності. Наша підтримка цієї боротьби непохитна. Сполучені Штати захищають суверенітет України і її територіальну цілісність. Ми відновили роботу комісії США-Україна з питань стратегічного партнерства. Видали Кримську декларацію, де однозначно сказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнають анексію Криму Росією. Окремо відзначу допомогу у сфері безпеки, яка складає 365 мільйонів доларів і відчутно посилить нашу обороноздатність. Ми цінуємо вашу підтримку в реформуванні Збройних сил України. Ми зацікавлені разом з американською стороною посилити розвиток залізничної галузі України. Якщо у нас є предмет важливий цієї розмови, крім стратегії і крім тактики, а дуже важливі речі, які ми можемо, про що ми можемо домовитись, що ми можемо підписати, що ми можемо взяти, то я готовий їхати завтра. Важливо, що цей візит відбувається на тлі вирішальної події у Вашингтоні. Там сьогодні сенатори дійшли до ключового моменту драми з імпічментом Дональду Трампу. І от чи перетвориться ця драма на трагедію для американського президента, дізнаємося буквально з хвилини на хвилину. Інтрига в тому, чи буде Сенат заслуховувати нових свідків. Республіканці поки що категорично проти, однак не всі. Дехто з них вагається. І от якщо їхніх голосів усе-таки вистачить, то відповідати на дуже незручні для Трампа питання.
питання доведеться дуже впливовим та поінформованим людям. Таким як Джон Болтон, колишній радник Трампа з питань національної безпеки. А ситуація така, що кожне слово, кожне нове свідчення може стати вироком для президента. Якщо навіть не імпічментом, то серйозним політичним ударом перед виборами. Тож подивимось, чим усе закінчиться. Усі ці спроби щодо імпічменту не спрацюють. Ось побачте, просто спостерігайте. Вони, демократи, хочуть анулювати ваші бюлетені, отруїти нашу демократію та зламати всю систему управління. Цього не буде, кажу вам. Демократи втратили останні 3 роки на те, щоб результати минулих виборів скасували. Та я не хвилююся, і чому, власне, мене це не турбує? Адже я мав би непокоїтись. Зробімо так, щоб вони зазнали ще однієї нищівної поразки у 2020-му. Вибори 3 листопада, запам'ятайте. Чи правильною є поведінка нашої влади на тлі ось таких подій у Вашингтоні? А це, нагадаю, ключовий партнер української держави сьогодні. Давайте запитаємо в нашого гостя Вадима Карасьова. Пане Вадиме, я вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, як вам це співпадіння, що Помпео знаходиться у Києві з перемовинами саме в той день, коли у Сенаті починається таке надважливе питання, вирішуватись надважливе питання для Трампа, як можливий імпічмент? Як то говорять, співпадіння чи не думаєте? Ну, совпадіння, тому що ви самі сказали, що візит же планировался еще в начале января. Поэтому вряд ли можно так подстроить и перенести вот на сегодняшний день этот визит. Но это совпадение симптоматично и символично. Оно много значит. Так? Потому что как раз вот эти слова, которые сегодня говорил и Помпео в Киеве, и президент Украины, они, конечно же, надо рассматривать и в контексте вот этой всей драмы с импичментом. Потому что Помпео все время акцентировал внимание на том, что США поддержат Украину в борьбе за территориальную целостность. Президент же говорил о том, что Америка нам помогает, и в том числе в оборонной сфере, говорил о 350 миллионов человек. Потому что мы знаем, что основная зацепка или основной довод для импичмента это то, что Трамп, не знаю, правильно, ну, якобы, или якобы задержал военную помощь Украине. Так что вот эти слова, которые сегодня были сказаны в Киеве, к ним очень серьезно, и так, скажем так, прислушивались и прислушиваются в Вашингтоне. Ну, как сторонники Трампа, ну, так и противники. Все ж таки Вашингтон рассчитывал, чтобы они были... Конечно же, ну конечно же. Ну, если, ну, да, но если там визит в Беларусь имеет свои особенности, в Казахстан и в Узбекистан свои особенности, то помимо геополитических, скажем так, соображений визита Помпео в Киев, в Украину, они имели еще внутриамериканское вот это звучание, внутриамериканский акцент. Акцент или контекст, который связан с процедурой импічменту Трампа. Тоді назвемо це дуже вдалим співпадінням, напевно. Ваша взагалі оцінка, чи правильно поводить себе українська влада у цій історії з імпічментом? Считаю, що правильно. Чи щось потрібно було виправити? Мені кажется, как раз тут все нормально. Не було явних таких перекосів, провалів. Тому що вже є один опыт, ошибочный і негативний, коли ми там поставили на Клінтон кандидата, Клінтон в президенти, Клінтон проіграв і так далі, і так далі. Сейчас очень аккуратно уходимо от этих, так скажем, тисков, которые, с одной стороны, демократы, с другой стороны, республиканцы. Но, конечно же, вот сейчас, в данной ситуации, аккуратно, я бы так сказал, не громко, но все-таки поддерживаем Трампа и говорим о том, что военная помощь США Украине есть, была и будет, что мы довольны и благодарим Соединенные Штаты за стратегическое партнерство, за поддержку и так далее, и так далее. То есть вряд ли Трамп будет жаловаться или будет недоволен этими словами президента Украины. Да и, думаю, у демократов особых претензий тоже не будет. В цьому році, на жаль, не було ще жодного дня на фронті без обстрілів. Що ми спостерігаємо щодо питання звільнення полонених, таких жодних перемовин з цього приводу теж не було. Нагадаю, що це було основним змістом перемовин у нормандському форматі у кінці минулого року. Про що це говорить? Невже зводяться на нівець все ж таки перемовини у нормандському форматі? Ні, я думаю, ні. Во-вторых, все-таки готовятся к новой встрече в нормандском формате в Берлине, где-то в начале апреля, в конце марта, в начале апреля. Идут контакты по обмену пленными. Не будем забывать, что 12 февраля будет как раз годовщина Минских соглашений. Они были подписаны в 2015 году, это будет 20-й год, 5 лет. Между прочим, тоже такая дата. Так, думаю, что в феврале месяце в парламенте начнут зондировать все-таки ситуацию на предмет голосования по закону об особом статусе. Надо же вносить изменения в Конституцию. Так, по крайней мере, требует. Или хотели бы российская сторона. И... Ну так, на цьому дійсно наполягає российская сторона. И я так понимаю, что вистачить сейчас французы и немцы... А? Вистачить у нашей влади бажання и політичної волі, щоб внести зміни в Конституцию щодо ОРДЛО?
Сложный вопрос. Это будет зависеть от того, от наших партнеров Германии и Франции, как они будут к этому относиться. Удастся их все-таки как бы склонить к тому, чтобы Минские соглашения были хотя бы частично корректированы. И тогда можно баш на баш как бы поменять сделку такую, так? Изменить немножко вот хронологию там выборы граница в обмен на статус, так, конституционный. Но не знаю, сейчас идет такая тихая, а она незаметна. А спроба перекласти відповідальність на народ України може бути? Слуги народу вже так натякали, що можуть провести референдум з цього питання. Ну, это, в конечном счете, если будет принято решение о том, чтобы вносить изменения в Конституцию, в частности, вот, в части особого статуса Донбасса в составе Украины, то тогда, конечно же, придется как-то подстраховываться разного рода элементами или компонентами всенародной демократии. Или опрос, или референдум, или там консультативный опрос и так далее. Не исключаю, что такой ход для того, чтобы часть ответственности снять с себя и как бы переложить на уже украинское общество, может быть сделано. Ну, мир – це взагалі, напевно, чи не найголовніша з передвиборчих обіцянок Зеленського. І, зокрема, сподіваючись на те, що він зможе домовитись з Росією, багато йому хтось з виборців повірив, проголосував за нього. Більше того, деякі експерти припускають, що ось це сподівання іще на мир, воно і є запорукою досі стабільного рейтингу, високого рейтингу Зеленського. А якщо не вдасться? Ну, не тільки от очікування того, що мир буде, так, рейтинг залежить від Зеленського, там і від многих інших причин, поэтому видим последние опросы, там нет падения. Так, несмотря на проколы, там недовольство и так далее. Но что касается мира, действительно, если в этом году, хотя бы в первой половине этого года, мы не почувствуем, или украинцы не почувствуют каких-то позитивных сдвигов, так, и по части нормандского формата, и по части все-таки ситуации на Донбассе, потому что вы же сами его говорите, мы знаем, что выстрелы идут, и там война вот такая как бы продолжается. Да, она небольшая, не горячая, не всеобъемлющая, но тем не менее военные, скажем так, какие-то вспышки есть. То тогда, конечно же, избиратель может разочароваться, потому что все-таки основной запрос, на базе которого Зеленский пришел к власти, и к власти привели слуг народа, это запрос все-таки на мир. Я думаю, что 2020 год – это год решающий. В этом смысле. Ну, и решающие для Зеленского, и для Украины, и вообще для ситуации на Донбассе. Мне кажется, все-таки сдвиг в эту сторону, так, в сторону мира, он в этом году мы будем наблюдать и, наверное, в конце 2020 года зафиксируем какие-то уже первые серьезные результаты. Але тут фактор Москвы, яка теж це розуміє, може цим скористатися, щоб послабити рейтинг Зеленського. Це просто моя ремарка. На жаль, наш час уже... Ну, Москва тоже тут как бы хотела бы как-то выйти из этой ситуации, тем более там накануне 9 мая Путин ждет на парад там многих лидеров мира. И многих лидеров других стран, им не нужны такие обострения сейчас и так далее и тому подобное. А главное, что, мне кажется, вот с этими связаны эти изменения кураторов кремлевских Донбасса, там, кто будет помощником Путина по регулированию конфликтов на постсоветском пространстве, там, по Южной Осетии, Абхазии, Донбассу, сейчас вроде бы там новый предлагается Козак. Так что все-таки там тоже есть какая-то подвижка в сторону того, чтобы чуть-чуть сдвинуть процесс. Зрозуміло, пане Вадиме, як завжди, не вистачає мені часу з вами на спілкування, тому що дуже багато вам є що сказати. Слухав би вас і слухав. Дякую вам за цю розмову. Один із найдосвідченіших українських політологів, Вадим Карасьов, відповідав на мої питання. Ну, а ми з вами далі поговоримо про США. Але не про політику, яка і так у всіх на вустах. Річ у тім, що до Дональда Трампа, крім політичних справ, американці мають ще одну серйозну претензію. Це екологія. Президент переконаний, що балачки про глобальні зміни клімату – вигадка, а тому й витрачати гроші на боротьбу з ними не варто. Більше того, Трампу важливо створювати нові робочі місця, тому він і шахти знову відкриває, які за часів Обами згортали, і видобуток нафти і газу заохочує. Причому видобувають чорне золото не у віддалених районах, а просто серед великих міст, по сусідству з житловими будинками та школами. Як це відбувається? І як жити поруч із нафтобазою за парканом, знає Дмитро Анопченко. Чорне золото в Америці добувають не лише у нафтовому штаті Техасі. Якщо ви сприймаєте Лос-Анджелес як місто, пов'язане винятково з кіно, Оскаром, червоними доріжками і голівудськими зірками, будете здивовані. І на околицях, і в самому мегаполісі всюди ось такі міні-установки. Жителі міста качають нафту. Причому відбувається це не в якихось промзонах, а просто на кожному кроці. –
Сеньора Марта з тих відчайдушних домогосподарок, яких вічний шум по сусідству дістав. Так що вона від сварок перейшла до активних дій. Заснувала громадську організацію, яка бореться із доморощеними нафтовиками. Right here you have 10. Тільки тут з десяток установок. Чорт знає що. Бачите, частина з них просто зараз в роботі, а ще тут склад. І таких підприємств 800 тільки в одному Лос-Анджелесі і тисячі на околицях міста. Земля у приватній власності. Ніхто не може заборонити робити на ній, що заманеться. Хоч кіно знімати, хоч нафту викачувати. І качають. Більше мільйона барелів на рік в одному тільки Лос-Анджелесі. Добре, інвестицій особливих не треба. Все біля поверхні залягає. От тільки на якій відстані інші будинки, школи і лікарні мають знаходитися, місцева влада жодних обмежень не передбачила. That to me seems so inhuman. Це взагалі не людяно. Нам це все по сусідству геть не потрібно. Які ж доходи ці безсовісні люди отримують ціною того, що у будь-який момент може статися катастрофа? Екологічні катастрофи і справді трапляються. У липні мільйон галонів нафти розлилося. Нафтопродукти з усіх довколишніх пляжів прибирали. Губернатор штату заявляє, більше не дозволить бурити нові свердловини без попереднього обстеження ділянки. Але до тих, хто вже працює, нових вимог не висуває. Ще пак, вони справно податки платять. Зацікавлена у видобутку і адміністрація Трампа це нові робочі місця створює. А Білому дому потрібно показати ефективність своєї економічної політики. Правда, у всього є ціна. Екоактивісти біля Конгресу цього тижня похорон організували. Ховали розбиті надії та нестримані обіцянки. Одна з їхніх вимог – якраз домашній видобуток, такий, як ми в Лос-Анджелесі бачили, заборонити. Я сам з Нью-Джерсі. Там мій будинок був майже зруйнований ураганом Сенді. Я на собі відчув, що кліматичні зміни з року в рік серйозніші, а урагани здатні зруйнувати життя мільйонів людей. Танення льодовиків і підвищення рівня світового океану, дивні зміни погоди, коли взимку не бачені морози, а влітку така спека, що дерева спалахують, як сірники. А з лісовими пожежами люди впоратися не можуть. Коли майже зникли весна і осінь, коли буревії приходять частіше і стають непередбачуваними, владі доводиться мільйону людей просто про всяк випадок евакуйовувати, бо ніхто не здатен сказати, де саме вдарить стихія. Таке відчуття, що ще трохи і кадри реальних подій в новинах буде не відрізнити від знаменитого фільму «Післязавтра». Природні катастрофи тепер відбуватимуться частіше. Клімат розбалансований, бо ми продовжуємо забруднювати планету. Ми всі знаємо, що відбуваються грандіозні кліматичні зміни, але ніхто нічого не робить. Може, у влади просто інші інтереси? А інтереси і справді інші. Команда Трампа і він сам не хочуть визнавати, що клімат змінюється, бо це невигідно. Ось кілька місяців тому президент особисто дозволив видобувати нафту на Алясці в Національному арктичному заповіднику. Чи можна там вести роботи? Суперечки 40 років велися. Влада боялася природі зашкодити. Але зараз Білий Дім дав дозвіл бізнесу орендувати на землях заповідника величезні території, будувати злітно-посадкові смуги і колодязі. Мовляв, від продажу нафти, видобутої на Алясці, бюджет отримає гроші, люди – робочі місця. І це те, за що люди Трампа і підтримують. Ось чому в Лос-Анджелесі жителям так складно із видобутком нафти в межах міста боротися. Бо цей бізнес забезпечує роботою величезну кількість людей. Хоча мешканці міста Янголів категорично проти. Я переконана, це не те, що повинно бути в житлових районах. І підтримую будь-які ініціативи прибрати цих промислових монстрів звідси. Я взагалі вимагаю, щоб весь нафтовидобуток в Лос-Анджелесі прикрили. Неймовірно, що землю бурять так близько до наших домівок. Втім, є й інша сторона монети. Якщо в критично налаштовані до Трампа Каліфорнії такий видобуток вважають злом, то в республіканському Техасі – благом. Котула – маленьке містечко, де економіка вмирала і роботи не було, допоки нова адміністрація не зняла всі екологічні заборони. І тепер тут економічний бум. За останній час 20 готелів збудували, аби нафтовикам було де жити. We had probably the highest... Так, у нас ціни вищі, ніж в Нью-Йорку. Тут номер $200-300 на добу коштує і 100% заброньовано.
Причина проста. Місто просто купається в чорному золоті. А по його території, варто трохи від'їхати від центру, будують новий нафтопровід. Ось тільки підсівши на нафтову голку, місцеві жителі підсіли і на голку політичну. За Обами екологічно шкідливий бізнес згортали. За Трампа навпаки. І люди панічно бояться, що зі зміною влади у Вашингтоні і їхньому добробуту кінець настане. Якщо політики повернуть все назад, всі ці готелі стануть непотрібні, всі ці люди залишаться без роботи. У цих життєвих історіях і відповідь на питання, чому стільки людей за Трампа. Він розділив Америку, одночасно об'єднавши навколо себе одну її половину. Тому одні будуть завжди підтримувати президента, а інші, як сеньора Марта з Лос-Анджелесу, будуть з ним боротися. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ця зима стала найтеплішою за всю історію спостережень. Це дані і Українського гідрометцентру, і Європейської служби кліматичних змін. Загалом слово «рекорд» є в більшості кліматичних звітів за 2019-й. І найбільші концентрації вуглецю за останні 800 тисяч років. І найвища середньорічна температура в ЄС за всю історію спостережень. І найспекотніше десятиліття. Тож, чи зникне остаточно в Україні зима? Які причини такого суттєвого потепління і які наслідки матимемо влітку? Тему продовжить Ксенія Барвіненко. Масштабні пожежі. Суха, відсутність дощу – це все передумови для загорянь. Постійні тумани та їдкий смог. Викиди продовжують зростати. Зливи, що розмивають дороги і забирають людські життя. Це також фактори змін клімату, які ми вже спостерігаємо. Та парад температурних рекордів. В окремі дні билися майже 30 рекордів. В цілому рік був в Україні один із найтепліших, у Києві найтепліший. Зима тепла і майже безсніжна. Більше схоже на зиму західноєвропейську, аніж українську. Що ж це таке? Прояв глобального потепління чи просто випадковість? І головне, чим загрожують нашим широтам такі кліматичні кульбіти? Тварини, які взимку впадають в сплячку, просинаються і змушені шукати собі їжу, а її немає, і це призводить до загибелі окремих особин. Ми бачимо, як починає, наприклад, проростати та ж сама озима, підніматися в теплий період. Чи може тепла зима нашкодити врожаю? Їдемо за відповіддю до фермерів. Це угіддя в Рівненській області. На цьому полі вирощують лише озимі культури. І ось уже перші паростки. Уже пробуждається ріст самої пшениці, але він сповільнений. В наших умовах, навіть можете бачити, що бур'яни є, але це не є проблема. Фермери бояться лише раптових морозів. Саме найбільша проблема буде, так як показує прогноз, що прийде до 15 градусів тепла. Це буде стимулювати швидкі вегетації озимих посівів. І це буде дуже велика проблема. Якщо не впаде сніг і буде мороз, вона просто вимерзне. А поки морозів не прогнозують, аграрії все-таки чекають на багатий врожай. Я рахую, що на рівні минулого року може і краще. Отже, із врожаєм поки що нічого критичного. Навіть озимі без снігу виживають. А що ж відбувається з тваринами? У соцмережах люди пишуть, через рекордне тепло в лісах повиповзали змії і прокинулися кліщі. Та все-таки представники української фауни до тепла звичні. Інша річ – звірі північні. Столичний зоопарк. Тут нам розповідають, поки що від теплої зими шкоди нема. Ведмеді сплять. У тих же медведі сплячка не має характеру глибокого анабіозу. Вони мають достатньо чуткий сон, фізіологічно. Для них це просипатися в течені зими. А іншим тваринам температурний плюс в плюс. Не потрібно зимувати в закритих вольєрах. Така зима дозволяє в деякі моменти вигулюватися на вулиці. От, наприклад, зебри наші, вони сьогодні гуляють. Було б холодно, вони б не гуляли. А це вже ботанічний сад. Тут ми зустрічаємося з екологом Олександром Соколенком, щоб на власні очі побачити, як на довкілля впливає відсутність морозів і снігу. Пуп'янки на багатьох деревах і клаптики зелені. Я бачу ось на цих маленьких деревцях зелененькі пуп'янки. Це клен, це клен. А оці пуп'янки саме на цих деревах, вони такі цілу зиму. Тобто якщо навіть був зараз був би мороз, вони були точно такими самими.
А чому реально може зашкодити безсніжна зима, так це водоймам. Є ризик, що через відсутність сталого снігу річки та озера обміліють. Навесні ми не бачимо фази водопілля. Водопілля – це важливий процес. По-перше, за рахунок водопілля поповнюються річки та озера, збільшується рівень ґрунтових вод. Відповідно, водопілля сприяє розмноженню тої самої риби. Тобто оце все, воно сприяє, власне, несе негативні наслідки для довкілля. Відсутність морозу, відсутність снігу, відсутність водопілля. Тож тепла зима – наслідки глобального потепління чи випадковий збіг обставин? Експерти кажуть, немає єдиної причини. Такі плюсові зими були і раніше. Однак, якщо розглядати це як частину загальної картини, разом зі світовими кліматичними змінами і катаклізмами, то перспективи не райдужні. Все це лише якісь такі маленькі пазлики, які нам вказують, що глобальна картина ось такою є. Оце нас має найбільше хвилювати. Не доля бузини, а те, що стане, наприклад, з кліматом України ще за 10 років, коли температура зросте на 3, на 4 градуси. І коли у нас випадуть всі ліси, наприклад, в Поліському регіоні, коли не всохнуть смерки в Карпатах, коли в нас не буде води, так, питної, а коли у нас обмілюють річки? Якщо до кінця століття температура, глобальна температура піднімається на 3-2 градуси, в Україні це означає, що температура рівня моря підійметься до 1 метру. Це виглядає не надто багато, але для України це втрата більше мільйона гектарів земель. Вилково, наприклад, майже 99% просто йде під воду. Одеса трохи менше, там до 20%. Херсонська область дуже багато втрачає. Україна вже зараз переживає наслідки кліматичних змін. І першими страждають ліси. Вони всихають по всій країні. Екологи певні, це десятиліття стане вирішальним. Або ми уповільнимо глобальне потепління, або пожинатимемо його плоди. Ксенія Барвіненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Олег Невідомський та Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Нарешті завершилася сага з Брекзитом, що здавалося просто нескінченною. Сполучене Королівство виходить із ЄС цієї ночі. Однак проблем поки що менше не стане. Причому і у відносинах з Україною. Що буде далі, ми розпитали про це посла Великої Британії в Україні. Про це після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Нарешті завершилася сага з Брекзитом. Вона здавалася нескінченною. Сполучене Королівство виходить із ЄС цієї ночі. Однак проблем поки що менше не стало. Причому і у відносинах з Україною. Доведеться переглядати двосторонні угоди, а також, що найбільш відчутно для нашої та британської молоді, правила перетину кордонів. Що ж далі? Ми розпитали про це посла Великої Британії в Україні, тож далі відповіді на головні запитання. Ваша високоповажність, вітаю. Доброго ранку, приємно познайомитися. Чи я можу сказати доброго ранку і дякую за те, що знайшли час. Ви говорите українською, чи не так? Я говорю українською, але не дуже багато. Я вивчаю. Але у вас непогано виходить. Є англійське слово, яке тепер знайоме чи не кожному українцю – Brexit. Чимало людей занепокоєні тим, що ж буде, коли Сполучене Королівство вийде з Євросоюзу. Поки Велика Британія була членом ЄС, відносини з Україною базувалися на угоді про асоціацію між Україною та ЄС. А що далі? Дякую за можливість висловитися з цього питання. Насамперед, маю сказати, хвилюватися не варто. Угода про вихід Британії з ЄС передбачає, що протягом 2020 року триватиме перехідний період. Це означає, що в контексті всіх міжнародних угод Британія ще вважатиметься членом Союзу. Це стосуватиметься й угоди про асоціацію з Україною. Тобто протягом наступного року, поки Британія не домовиться з ЄС щодо питань політики, торгівлі, прав людини, по суті, нічого не зміниться для тих, хто хоче відвідати Сполучене Королівство чи працювати там. Чи має намір Велика Британія укладати нову торговельну угоду з Україною? Так, це одне з питань, які необхідно вирішити до кінця 2020 року. Але мене тішить те, що обидві сторони зацікавлені вкидати більше у сфери, які для Британії привабливі і формують позитивний імідж України. Наприклад, оборона і безпека, сільське господарство. Тут йдеться здебільшого про технічну співпрацю, тож є сенс розширювати взаємодію. А ще мирне використання ядерної енергії, розвиток смарт-сіті, зелена енергетика, нафта та газ. Також треба обговорити, як ми можемо використовувати
використати величезний потенціал української молоді, яка має необхідні навички і знає, як зробити так, щоб торгівля між нашими державами відповідала сучасним реаліям. Через взаємодію в IT-сфері, застосування цифрових технологій, у цих галузях Україна має надзвичайні можливості. Це цікава думка, адже зазвичай йдеться здебільшого про співпрацю у сільському господарстві. Сфера високих технологій – це вже сигнал про прогрес. І успіх, відкриття нових сфер для взаємодії і є нашою метою переговорів. За останні кілька років британсько-українські відносини поглибились. В Україні з'явились нові можливості для міжнародної торгівлі. Відбуваються реформи, чинний уряд, наприклад, має амбітну програму нововведень, що повинна переконати іноземних політиків і інвесторів у тому, що з Україною варто розширювати співпрацю. Якщо говорити про Брекзит загалом, що може дати Великій Британії вихід із Євросоюзу? У чому, на вашу думку, полягає сенс Брекзиту для вашої країни? Сенс Брекзиту в тому, що він відображає волю більшості британців. Відбувається референдум, громадяни Сполученого Королівства вирішили, що держава має залишити євроспільноту. Питання, на яких умовах на голосування, не виносився. Тому щойно Британія перестане бути членом ЄС, нам доведеться визначитись з нашою новою роллю на міжнародній арені. Сполучене Королівство має стати сильнішим, самостійнішим гравцем. Лондон зможе впевненіше заявляти про свою позицію у глобальних питаннях, як то зміна клімату, то захист прав людини, свобода ЗМІ, освіта для жінок. Британія у таких програмах уже протягом року братиме більш активну участь. Ймовірно, в Британії нині активно обговорюють нові міграційні правила. Що зміниться після Брекситу для іноземців, і, зокрема, українців, які хочуть відвідати Британію, поїхати на навчання чи працювати? На мою думку, про нову міграційну політику говорити ще зарано. У нас новий уряд, він почав працювати лише з середини грудня після останніх виборів. І відтоді здебільшого переймався узгодженням усіх документів, що необхідні для виходу з ЄС. Це було пріоритетом. І з лютого, буквально з наступного тижня, уряд оприлюднить принципи своєї політики в різних сферах. У питанні міграційної політики консервативна партія виступила за запровадження системи пріоритетів і балів, щоб до нас могли потрапити кваліфіковані працівники тих сфер, які нас цікавлять найбільше. Схожа система працює в Австралії, але поки ще немає чітких рішень. Щойно уряд оприлюднить свою політику, ми зможемо оцінити, як вона вплине на іноземців і, зокрема, українців. А водночас візовий режим не змінюється. Зараз британці приїжджають до нас без віз. В Україні сподіваються на взаємність у цьому питанні. До того ж, Британія запровадила спрощені візові процедури для вчених. Чи можлива візова лібералізація, хоча б для наших науковців? Це можливо, оскільки відповідає тій міграційній політиці, про яку я говорила раніше. Треба дочекатись, коли вона запрацює. Насамперед йдеться про контроль на кордонах. Це не політичне рішення. І саме через це Британія не є членом Шенгенської зони. Занепокоєння Британії щодо прикордонного контролю зберігається. Ми вже ведемо з українським урядом переговори щодо візового режиму. Усе замикається на питанні безпеки. Ми обговорюємо це і в рамках ЄС. Тепер будемо вести перемовини на двосторонньому рівні. Лондон традиційно займав проукраїнську позицію і допомагав долати опір тих у Європі, хто схилявся до примирення з Росією. Існує ризик, що після Брекзиту позиція ЄС з українського питання зміниться значною мірою через дії російського лобі. Як можна знизити цю загрозу? Я розумію, що це питання викликає занепокоєння. Події цього тижня засвідчили, що наша позиція як члена ЄС, так і самостійного гравця, незмінна. Я маю на увазі продовження антиросійських санкцій через анексію Криму. І це дуже важлива подія, тому що обмеження розширили і Європейський Союз, і низка окремих держав – Канада і США. Так, Британія більше не буде частиною ЄС, але питання санкцій порушуватиметься на різних рівнях. Моя особиста позиція незмінна, як і позиція нашого уряду. Ми залишаємось надійними міжнародними партнерами України. Санкції ж обговорюватимуться на двосторонньому рівні і з нашими союзниками, і з тими, хто не поділяє нашої думки. Жорстока позиція Британії щодо Росії не зміниться. Ми тісно взаємодіємо з ЄС, щоб і надалі мати можливість застосовувати такий інструмент впливу, як санкції. Окрім того, коли ми вийдемо з ЄС, то зможемо зробити власну санкційну політику, яка доповнюватиме ту, що вже існує на міжнародному
міжнародному рівні. Також важливо пам'ятати, що Британія є одним із ключових членів ООН, а також членом Великої сімки ОБСЄ. Вони теж відіграють важливу роль у застосуванні механізмів міжнародного тиску. Наша позиція щодо того, що відбувається в Україні, в цих організаціях не зміниться. In terms of what's going on in Ukraine. Thank you very much. Thank you. Thanks for your time. Nice to have met you. І на цьому все. Я дякую, що дивилися «Подробиці тижня».